Вітаю, мої маленькі шанувальники безшумної стрільби. Ну, як маленькі? Дядьки вже дорослі, але в кожному дорослому живе хлопчина. Тільки іграшки в нього стають більш дорожчими і більш дорослішими. А щодо безшумності, то всі ми прекрасно знаємо, що кулі зараз доволі жваво літають, і деякі калібри мають 3, а то і 4 швидкості звуку. Заглушити такі калібри доволі складно. Тому розмови про глушники, які повністю гасять звук пострілу, це тема окремої дуже великої дискусії. Повністю ж прибрати спалах та звук можна лише на дорогих пристроях та при використанні спеціалізованих набоїв зі зменшеною швидкості кулі. Нас же, в основному цивільних стрілків, цікавлять якісні та дорогі прилади для комфортної стрільби в різних умовах. І сьогодні я хотів би поговорити про серію виробів одного з вітчизняних виробників, який виготовляє прилади малошумної стрільби на кілька основних видів різних калібрів та різної цінової категорії. Але сьогоднішнє відео буде не повним оглядом даних виробів, а радше така невелика презентація кількох зразків нової серії виробів. Це, щоб не затягувати час, довгі відео все одно мало хто дивиться. А згодом я планую зробити більш детальний огляд на кожну з цих моделей з відстрілом, різними набоями на різні дистанції та з перевіркою на купність. Але перші тести я вже провів і свої враження скажу наприкінці. Тож, щоб не пропустити в подальшому ці відео, зараз час підписатись на канал, поділитись посиланнями на це відео. Також можете написати коментар зі своїми пропозиціями, побажаннями або запитаннями. Думаю, і виробнику будуть цікаві ваші коментарі. І нарешті до суті. Хочу представити вам українського виробника, компанія From Steel з міста Дніпро. І відносно нова серія Hunter, яку я сьогодні і представляю, має запатентовану конструкцію сепараторів перегородок всередині глушника. А вироби інших моделей та під різні калібри ви зможете знайти на сайті виробника. Посилання на нього я залишу знизу під відео в описі, а також посилання на телеграм-канал компанії. А тепер, нарешті, до детального огляду. До покупця виріб приходить ось такі коробці з поліграфією. Всередині буде, відповідно, сам пристрій і інструкція до нього. До речі, що стосується інструкції. Для мене було здивуванням, що під кожний виріб виробник вкладує інструкцію конкретно під цей виріб, а не одна загальна якась інструкція. Тобто кожний виріб має опис по своїй конструкції. І що цікаво, для варіанта саунд-модератора 2 в 1, тобто який має дульний пристрій і сам саунд-модератор, в даному випадку це полум'ягасник, є додатково в коробці ключик для його встановлення або знімання. Про інструкцію. Виробник заморочився і наче простий папірець, але всередині є багато корисної інформації. По-перше, виробник розповідає, що в нього вироби не на всі 100% гасять звук та спалах, але при цьому і пояснює, чому так відбувається. По-друге, в інструкції описана фізика процесу роботи глушника, а також деякі характеристики своїх виробів і чому не треба чекати голівудської роботи приладів. По-третє, розписаний принцип встановлення приладу на ствол вашої зброї, правила безпеки та способи догляду за пристроями. При цьому потенційного покупця може порадувати та інформація, що перш ніж потрібно буде займатися чисткою і обслуговуванням пристрою, він може настріляти близько 2000 пострілів, а гарантований ресурс даних виробів від 8 до 10 тисяч пострілів. Мабуть, і назва компанії From Steel взята з самого процесу. Тобто виготовляються пристрої на тайванських ЧПУ-верстатах високої точності з легованої сталі 40Х або міжнародна термінологія AISI-5140. Тому кожен пристрій має певну вагу і особисто для мене вага даного пристрою є основним мінусом. Зараз, можливо, виробник трохи напружився, але я поясню, що я маю на увазі. Я люблю компактну легку зброю і важкий глушник легкості їй, на жаль, не додає. Хоча є в мене варіанти навпаки, доволі важкі саме для дальніх пострілів. Але в даному випадку, як казав всім відомий Борис Бритва, багато гарно. Я заспокою і виробника, і також тих, хто захоче придбати один з таких пристроїв. Вага в даному випадку не тільки мінус, а й плюс. Сталь не може бути легкою. І саме основне, можливо, для військових, дані сталеві глушники можуть тримати автоматичний вогонь до 10 магазинів безперервної стрільби. Для цивільних стрілків вага таких пристроїв буде цікава тим, що допомагає стабілізувати зброю при стрільбі. Тобто
міняється баланс зброї, менше підкидає ствол, і зброя швидше повертається в своє першочергове положення. До речі, в інструкції таблиці по характеристикам кожного з виробів є таке поняття, як стабілізація пострілу, і це якраз стосується ваги кожного з виробів. Що я маю на увазі? Давай подивимось на вагу кожного пристрою. Це спортивний, можна так сказати, варіант Hunter Extreme, коротка версія. Дивимось на його вагу. 365 грамів майже. Більш довга версія Hunter Extreme Pro, чи Hunter Pro в даному випадку, вага його 453 грами. Більш цікава версія газорозвантаженого глушника Hunter Pro Air важить 489 майже грам. І скажу зразу, що є версія Hunter Extreme Air, коротенька версія, теж газорозвантажений. Але, на жаль, у мене його немає для випробування. І доволі цікава версія комплекту 2 в 1, тобто швидкоз'ємний сандмодератор на полум'ягаснику в даному варіанті. Це Hunter Pro QL System. Вага його 525 грам без полум'ягасника і дульник. Разом комплект важить 584 майже грами. Ну і ще один момент, який я помітив, коли розглядав фотографії на сайті виробника, це маркування самих пристроїв. Якщо звернути увагу, то раніше такого рядка не було. Зараз же з'явився рядок, в якому вказано дата виготовлення пристрою, його серія і в кінці є цікава цифра. Я так розумію, що ця цифра вказує на кількість камер-перегородок всередині кожного з виробів. Наприклад, Hunter Extreme має 5 перегородок під калібр 2.2.3, 5.5.6. Версія цього ж глушника більш довга, версія Pro, має 8 камер, виготовлених 10.23, теж під 2.2.3. Версія газорозвантаженого глушника Hunter Pro Air теж має 8 камер. Ну і версія особисто мені, яка більше всього сподобалась, це, звичайно, швидкоз'ємний глушник для мамкіних підснасків, так званих, ну таких як я, диванних воїнів, Hunter Pro QL System HP 2.2.3.6, тобто всього 6 камер, але тут можна зрозуміти, чому камер буде менше, тому що частину внутрішнього простору займає полум'ягасник, який ховається фактично повністю всередину цього глушника. Доволі цікава конструкція, до речі, виконаний із сталі Inconel 690. Мені особисто дуже подобається. І зверніть увагу на його колір. Щільова конструкція. Я думаю, він красиво повинен світитись окремо, без глушника. Такої швидкоз'ємної конструкції я ще не бачив. Дуже легко він встановлюється, дуже легко знімається. Всього на 3 виступах і 3 проточки на самому глушнику. Тут є спеціальний зуб, за який чіпляється в кінці, коли застібається сам глушник. Я зараз покажу на карабіні. Також зверніть увагу, тут є невелика конусність. Це для того, щоб більш щільно сів глушник. І на передню частину, всередині глушника, теж є кільцева направляюча, яка повністю центрує сам глушник на полум'ягаснику. Також зверніть увагу, що практично на всіх глушниках доволі малі виходні отвори. Це свідчить лише про те, що дуже висока точність обробки, діаметр отвору виходного впливає на саму кулю і на точність. Невелика демонстрація Hunter Pro QL – це швидкість встановлення на зброю. Зараз просто подивіться, як швидко він і легко встановлюється. Тобто ми заводимо сандмодератор на пази прорізями, трохи натискаємо і провертаємо. Буквально 45 градусів і він встановлений. В кінці ми чуємо такий невеличкий клац, але мене здивувало те, що розкрутити, зняти сам глушник можна всього двома пальцями. Тобто я лише торкнувся і він почав зніматись. Я задав питання виробнику, чому так. Казали, не бійся, працюй, як то кажуть, і в хости в гриву, перевіряй. Ми довіряємо своїй конструкції, ми знаємо, що ми зробили. Дуже легко встановлюється, знімається, але в цьому варіанті є одне але. За рахунок того, що дуже прецизійно виконаний сам полум'ягасник і внутрішня конструкція глушника, то при темповій стрільбі, навіть не темповій, а просто коли ви багато постріляли, залишаються погано
згорівші залишки пороху. В результаті вони потрапляють між глушником і полум'ягасником. Це зіграло невеликий жарт зі мною. Я постріляв і зразу хотів зняти саунд-модератор. Але мені з першого разу це не вдалося. Чи прикипіло, чи вже порохові гази засіли всередину і не давали зразу, а так легко зняти його, як я вам тут демонструю. Але ВД-шка наша все, як то кажуть, трошки туди і все працює ідеально, причому, як я казав, колір самого полум'ягасника не міняється. Якийсь цікавий матеріал, як на мене, можливо, покриття, орієнтовано на те, щоб менше все-таки нагару налипало на цей полум'ягасник. Ну, моя особиста така думка, тому що виробник мені нічого не розповідав. Вони сказали, ти тестуй, вискажи свою думку, а ми потім розкажемо, як воно все насправді. Тому особисто мені ця модель дуже подобається. На жаль, інших виробів в мене немає, тільки серія Hunter, але виробник позиціонує цю серію як новинку, і те, що я спробував, мені сподобалось. Спокійно можна стріляти без захисту слуху, спалах гаситься десь на 90-95%. Хтось зараз скаже, ти знову не показав вночі, як стріляє. От спеціально для таких людей я дочекався сутінків і спробував постріляти без глушників, без дульних пристроїв навіть з голого ствола і з тими саунд-модераторами. Звичайно, трохи спалах видно, але не так, як стрілялось би з голого ствола. Особливо цікаво виглядає стрільба з глушника газорозвантаженого. Така красива коронка, але, звичайно, все воно гаситься і розбиває оцей фаєрбол можливий, тому що все-таки стріляю я з короткого ствола 10,5-11,5 дюймів, а там ви прекрасно знаєте, що погано згорає порох і все-таки постріл доволі яскраво світиться. На довгих стволах ця проблема не така актуальна. Ось на цій оптимістичній ноті я буду закінчувати і вам нагадую. Підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал, пишіть в коментарях свої запитання, побажання та пропозиції, які з глушників ви хотіли першим побачити на повному тесті. Думаю, виробнику теж будуть цікаві такі запитання. Дякую за увагу, бережіть себе, до нових зустрічей, бувайте!